У парку культури та відпочинку імені Миколи Островського зустрілись із Віктором Васильчуком. Він одразу розклав переді мною яскраві дитячі книжки, серед яких і ті, що були презентовані у Львові. На форум видавців з'їхалось 800 учасників, серед яких і наш земляк Віктор Васильчук зі своєю книгою «Чорнобильське поневіряння Бучі». Вперше потрапивши до 30-кілометрової зони особливого контролю, що під Чорнобилем, автор відчув щось незрозуміле. Ні, не страх, не смуток. Здавалося, стоїть на чужій планеті, розповів Віктор Борисович. Там він і побачив кудлатого собаку з дивним поглядом, образ якого ліг в основу твору. Віктор Васильчук поділився враженнями від форуму та презентації своєї книги. Я був дуже гарно прийнятий, і дуже багато було людей, які купували цю книжку, просили автограф. На ваш погляд, чому саме під час презентації обрали вашу книгу «Чорнобильське поневіряння Бучі»? Ну, ця книжка – це дуже давня історія, якщо говорити, що вона так співпала, мабуть, її вже теж років 19, і 19-й форум. Ось, це одна із перших, яка вийшла. Ця доля цієї книжки теж така ж трагічна, як і доля того собаки, про яку там написано. Тому що, коли я вперше її написав, десь я сидів з 6 вечора до часу ночі, здається, написав. І коли, ну, я просто дав своїй дружині прочитати, кому вдасив прочитати книжку першу, хочеться споділитися. Вона її розбила в пух і прах. Вона сказала, тут таке понаписано, ніхто читати не буде. І я буквально на її очах взяв, розірвав рукопис і все. Вона потім пошкодувала, каже, що я не робила. Це ж, боже мій, великі, тільки треба було написати, що там вже ж 24 сторінки. І я так пройнявся цим, що я потім знову ж таки сів увечері десь, 1:05, і до ранку знову написав той варіант, який є зараз, який сподобався видавцям. І вона вже, я розкрив, що секрет один, що ця книжка видається зараз в Бердичеві, ще одне видання буде. Чим вона цікава? Ще тим, що я пройнявся думками і ніби заліз всередину до самої тої героїні, до собаки, до Бучі, до героя, вірніше. І думав так, як він. От я ніби прочитав ті думки, і там в основному герої, люди – це другого плану. А саме головне тут, самі головні герої – це тварини чорнобильські, які теж поневіряються, так вони називаються, «Чорнобильське поневіряння Бучі». От. Ну і на цій же ж презентації було презентовано і книжку «Чому не може кричати на Хомку», яка вийшла у житомирському видавництві «Рута». І мої давні книжки, наприклад, як оця «Пригоди Сновиди» та його друзів, яка у минулому році стала книжкою року. На сьогоднішній день з-під пера Віктора Васильчука вийшло близько 50 дитячих творів. Побачили світ 10 книжок. Всі вони пронизані гуманізмом, добром, душевною щедрістю та любов'ю до рідного краю і людей. Як давно ви стали писати для дітей? Ну, я, мабуть, почав писати вже це спочатку на такий дошкільний вік був розрахований, тому що, мабуть, мене спонукала до написання і дочка моя, тому що вона просила, щоб я читав казки. Але всі казки, які були вже прочитані, мені було не цікаво їх читати їй. Я почав вигадувати свої казки. Хоча казки, оповідки про природу я ще писав, навчаючись в університеті. І так воно почалося, повелося. Я, до речі, я в своїх казках ніяких сюжетів не вигадую, я все беру з життя. От, наприклад, казка про «Чому не можна кричати на Хомку». Мене постійно жив Хомка, от я спостерігав за ним і зрозумів, що Хомка, коли кричиш на нього, він лякається і в якийсь ступор входить, все, і потім 2 дні не може прийти до тями. І так сталося, що і вийшла така казка. Взагалі, на який вік розраховані ваші книжки і чому вони вчать дітей? Ну, книжки мої розраховані, можна говорити, з дитячого садочку, навіть ті, що вже не можуть читати ще, але батьки залюбки прочитають. У свій час Микола Сінгаївський написав, що мої казки можуть читати і дорослі. Ось, я думаю, що... А чому вчать? Ну, насамперед, доброти, гарного поводження з природою, яка повсякчас, повсякденно нас оточує. От, і... Ну, такі тривальні речі, як бути там слухняними, слухати своїх батьків, от, любити вчителів, старших. Ми бажаємо вам подальших творчих успіхів, щоб вдавалося, писалося і, головне, побільше ідей. Якщо будуть читачі читати, то треба й писати.
Словом, презентація книги «Чорнобильські поневіряння Бучі» вийшла гарною і досить різноманітною, зазначив наостанок Віктор Васильчук. Було багато зустрічей та вражень. Прощає з нами Віктор Борисович, що довго ходив парком, спілкувався з рибалками. Можливо, саме в цей час в його голові та серці народжувався новий сюжет дитячої казки чи оповідання.